Добрий день, мене звати Корнійчук Юля, я навчаюся на першому курсі Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця на медичному факультеті номер 1, група 1323. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про порожнину носа. Тож почнемо з визначення, що таке порожнина носа. Носова порожнина – cavitas nasi на латині. Це порожнина тіла, в якій у тварин та людини розміщуються органи нюху та яка є верхнім відділом дихальних шляхів, через яку, відповідно, і відбувається процес дихання. Носова порожнина cavitas nasi починається двома отворами – це ніздрі, і закінчується вона також двома отворами – називається хоани, що відкриваються у носову частину глотки. Носова порожнина має чотири стінки – нижню, передню, верхню і дві бічні. Стінки власне носової порожнини вкриті сльозовою оболонкою, туніка мукоза, у якій виділяють дихальну частину pars respiratoria і нюхову частину pars olfactoria. Дихальна частина сльозової оболонки вистелена псевдобагатошаровим відчистим циліндричним епітелієм, у складі якого є численні келихоподібні клітини, що виділяють слиз. У власній пластинці сльозової оболонки, що побудована з пухкої сполучної тканини з великим вмістом еластичних волокон, розміщені кінцеві відділи сльозових альвеолярно-трубчастих носових залоз – глянduli nasalis, вхідні протоки яких відкриваються на поверхню епітелію. Слиз зволожує поверхню епітелію, затримує частинки пилу і мікроорганізми, які потім разом зі слизом видаляються за допомогою вієк епітелію у глотку. У власній пластинці розміщені численні лімфоїдні вузлики, а у власній пластинці сльозової оболонки і сльозовій основі є дуже багато судин, які сприяють зігріванню повітря у холодну пору року, хоча така особливість є причиною виникнення носових кровотеч. У ділянці нижньої носової раковини розташоване сплетення вен з тонкими стінками і широким просвітом, яке називається печеристим сплетенням раковини – плексус кавернозус конхе. При надмірному наповненні крові вен цього сплетення сльозова оболонка набрякає і утруднює дихання. До нюхової частини належить сльозова оболонка верхньої носової раковини при середній поверхні середньої носової раковини – верхні ділянки носової перегородки і стінки загального носового ходу. У сльозовій оболонці нюхової частини розміщені нюхові рецептори. Задні ділянки стінок носової порожнини кровопостачають гілки клинопіднебінних артерій, які відгалуджуються від верхньощелепних артерій і проходять у носову порожнину через одноіменні отвори. У передніх ділянках стінок носової порожнини розгалуджуються передні і задні решітчасті артерії, що відходять від очних артерій. Ці артерії заходять у носову порожнину через одноіменні отвори. У власній пластинці сльозової оболонки розміщена потужна капілярна сітка. Венозна кров відтікає від стінок носової порожнини, переважно по клинопіднебінних венах у крилоподібні венозні сплетення, а з них – в систему внутрішніх яремних вен. Від зовнішніх структур носа і передньої ділянки стінок носової порожнини венозна кров відтікає по лицевих венах і навіть по очних венах. Між цими венами в ділянці спинки носа утворюються анастомози. Щодо очних вен, то слід звернути увагу, оскільки вони впадають у печерсті пазухи твердої мозкової болони. Тому при запальних процесах у ділянці носа і передньому відділі носової порожнини інфекційні збудники можуть викликати запалення мозкових оболон. Називається менінгіт. Від стінок носової порожнини лімфа відтікає в лицеві, підпідборідні та піднижньощелепні лімфатичні вузли. Від цих лімфатичних вузлів лімфа потрапляє у яремні стовбури. У правий яремний стовбур від правої половини стінок носової порожнини, а у лівий яремний стовбур від лівої половини стінок носової порожнини. Правий яремний стовбур впадає у праву лімфатичну протоку, а лівий – у грудну протоку. Чутлива інформація від стінок передньої ділянки носової порожнини передається попередньому решітчастому нерву, відповідно по правому чи лівому, що є гілкою носовікового нерва, а потім по очному нерву, який є першою гілкою трійчастого нерва,
Три частини нерв – це п'ята пара черепно-мозкових нервів. Задні ділянки стінок носової порожнини інервуються носа піднебінними нервами і носовими гілками, що відходять від верхньощелепного нерва. Це є друга гілка п'ятого черепного мозкового нерва. Залози судової оболонки інервує автономна частина периферійної нервової системи. Зокрема, команда на виділення слизу передається по післявузолик парасимпатичних волокнах великого кам'янистого нерва, що є гілкою лицевого нерва. Команда на припинення виділення слизу залозами передається по симпатичних післявузлових волокнах від верхнього шийного симпатичного вузла, які досягають об'єкти іннервації, оплітаючи відповідні артерії. І ось моя презентація добігла кінця. Перед собою ви бачите список джерел, які я використовувала, коли готувала цю презентацію. І всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня!